Кажу, що у Тернополі дуже багато побудовано церков на квадратний метр. Це зауважують не тільки приїжджі, які приїздять, але і багато мешканців самого Тернополя. Мені доводилося чути про те, що от нашу стійку церков можливо би краще ті гроші віддати на дитбудинки. У мене двояко позитивне відношення до творива храмів. Чому двічі позитивно? Тому що я пам'ятаю і в Англії, і як вчив нас Христос молитися. Він, по суті, сказав, щоб знайти місце. Це може бути кімнатка, це може бути ліс, це може бути поле. І поспілкуватися молитвою із Всевишнім. То якщо з такого є точки зору, то весь Тернопіль, я так думаю, або, можливо, більше Тернополя, перед сном читаючи молитву, перетворюють свій будинок у церкву. А щодо великих будов, я думаю, що це дуже позитивна річ. Бо кожна церква – це будинок, де сходить у спілкування, літургійне спілкування, абсолют до кожної людини. А це дуже важливо у житті, щоб у тебе була сутність, яка тебе не продасть, не купить за гріш, а просто та, яка тебе любить таким, яким ти є. Я думаю, що тут буде умісно пожартувати, відповідаючи на питання, чому у Тернополі так багато церков. Бо я ж думаю, що кожному тернополянину, як він є глибокий індивідуаліст, потрібна власна церква. А в часи ідіотського коронавірусу, то тим більше.